Реакція Янченка на всі ці речі – це реакція людини кризки політичної, яка тікає з тонучого корабля. Вона з Оленою Шуляк є авторами, співавторами цього закону. Її підпис Галини Янченко стоїть поруч з підписом Олени Шуляк. Тобто, це, знаєш, і пала жаба гадюк. От приблизно із цієї опери. І все це відбувається на фоні оцих 56-55 і подібних законопроєктів полупровідником з першого дня і так далі, і так далі. Всіх оцих корупційних муток, шмуток, Кирюш Тимошенко, великих крадівниць, запорізьких мародерів, ну і так далі. Янченко це побачила і вирішила, що з корабля варто валити. І побігла. Побігла таким чином. Але, видно, від недолугості вистрілила собі в ногу. Чи в голову, чи трахнула себе. Назвіть це як завгодно. Але назвати корупційним закон, під яким стоїть її власноручний підпис, це дійсно якесь самостріл. Будемо говорити, чи сама трах, як хочеться, назвіть.